Спеціально для вас нафарбувала сьогодні, щоб показати нову гуаш від Роси, яку я отримала, вже протестувала, вже намалювала ілюстрацію. Зараз покажу таке взуття. Я намалювала такий мікромалюнок. Мені сподобалось, як працює ця гуаш. І можу сказати точно, що вона більш щільна і більш пігментована, ніж звичайна гуаш від Роси. Ось така. Зараз буду показувати, як її вимальовую, що виходить, що мені подобається. І буду показувати процес малювання цього взуття. Він, до речі, вийшов доволі довгий, я його дуже прискорю, щоб вам було не нудно дивитися. Якщо у вас є досвід малювання якоюсь гуашю, будь ласка, поділитися ним, бо я, в принципі, гуашю малюю дуже рідко. Це, напевно, перший раз за десь 3-4 роки, бо зазвичай я малюю акварелью. Мені дуже зрозуміло, що в акварелі треба додавати багато води, а в гуаш навпаки, води саме мінімум, і фарбувати, і малювати тільки густою нерозведеною фарбою. Тому поділіться вашими порадами, як краще малювати гуашю. Єдине, що я люблю робити більше, ніж малювати, це оглядати нові художні матеріали. Я отримала від Роси їх нову гуаш. Ось такі 4 кольори я обрала. Трошки нетиповий набір, бо це азо-жовтий, церуліум блу, ультрамарін і кармін. Ось такі. Я потім поясню, чому я обрала саме ці. Це хай буде маленький секрет. Чорного кольору в мене нема, тому я просто використаю акварель і буду трошки затемняти наші фарби. Ось така мені ще брошурка прийшла з усіма їхніми кольорами, по якими я і обирала ті саме, які мені потрібні. Звісно, я хотіла всі, але довелося обирати меншу кількість. Ось мій кухоль води. Починаю з жовтого, найсвітлішого. Дуже намагаюсь мало води додавати, бо я в акварелі звикла сюди її просто наливати, а гуаш працює по іншим принципам. Я навіть чула, що деякі художники малюють взагалі без додавання води. Можливо, я теж так спробую, поки що. Я не знаю, як це робити. Так, помила пензлик і зараз кармінову наношу поруч з Азо Yellow. Кармінова дуже схожа на мадженту, але трошки червоніша. Мені захотілося саме її взяти. Фарба доволі щільно і м'яко лягає. Наскільки вона буде просвічуватися, ми побачимо вже, коли вона висохне. Кольори яскраві, очікувані. Ну, тобто я малюю, я не дивуюсь, яке воно буде. Я майже 100% розумію результат, який буде. І церулем замість Cyan Blue. Так, в мене знову акварель якась виходить, багато води. Ось такі базові кольори. Тепер давайте змішаємо. Ось тут в мене поруч якраз потекла біла фарба. І ми її трошки змішаємо з білим. Як з білим виглядає ультрамарин. Зараз лавандовий намішаємо. Значить, треба тестувати вже в реальному малюванні, а не в вифарбуванні. Бо малювати квадратики набагато легше, ніж малювати реальну картину. Так, треба, напевно, трошки швидше, бо будемо дуже довго малювати вифарбування. Давайте жовтий ще спробуємо. Лимончик такий виходить. Так, а тепер давайте їх змішаємо і подивимось. Та все вони гарно змішуються, в мене нема навіть сумнівів.
Давайте ще сюди жовтого більше додамо. Ось так. Я приблизно в таких кольорах збираюсь зараз малювати ілюстрацію. Для ілюстрації я обрала фотографію зі свого взуття. Ось вона буде зараз на екрані. Я вже намалювала її олівцем, тому ми будемо тільки розфарбовувати. Так, що давайте зелений ще змішаємо. Що там, ультрамаринчик наш і жовтий. Може, рука втомилася тримати. Ось такі гарні зелені виходять відтінки від темного до більш трав'янистого. Коротше, змішується фарба дуже гарно, працювати з нею приємно. Зараз будемо дивитися, як малювати нею реальну ілюстрацію. Ні, стоп, зачекайте, а чорну фарбу я навіщо собі накапувала? Давайте тепер подивимося, як з чорною фарбою ця гуаш працює. Так. Блін, тут в мене вже і рожеве додалось. Бачите, з аквареллю теж, в принципі, все змішується. Дивно, що я раніше не малювала гуаш'ю, а тільки на акварелі свою увагу зосередила. Давайте ось червоненький. І додаю чорного. І дивимося, який в нас бордовий виходить. Ой, дуже класний. Мені дуже подобається. Дуже насичений, гарний бордовий колір. Так, і давайте, що останнє. Цируліум давайте з чорним змішаємо. Так, що у нас тут виходить таке? Навіть не знаю, який синій колір може вийти. Поки що виходить якийсь темно-фіолетовий. Не знаю, давайте ще більше цируліуму, бо нічого не ясно. Я не знаю, що з ним треба зробити, щоб він став світліший. Ладно, може білий ми додамо. Щоб побачити, що це взагалі за колір. Сірий. Коротше, це сірий. В мене вже була фарба від Роси. Ось таких 5 баночок Роса Studio. Єдина з них засохла, а 2 інші нормально себе почувають. І зараз я їх вифарбую. Я вибрала зовсім інші відтінки, якраз для того, щоб доповнити свою колекцію. Бо я знаю, що Роса робить все дуже якісно. І я зможу комбінувати обидва вида гуаші. Ось так виглядає маджента, теж доволі класно малюється. Мені здається, трошечки менше пігменту і вона більш прозора, але в цілому мені теж це дуже все подобається. Ось так виглядає бірюзова. Якщо без води, вона взагалі дуже щільна і класна. Прям супер мені подобається. Так, фіолетову ось тут вифарбую. Трошки в мене вологий пензлик, але дивіться, яку матову поверхню робить ця фарба. І залишилась помаранчева фарба. Вона вже трошечки більш прозора, я бачу, ніж професійна лінійка, але супер, мені все одно подобається, як вона малює. Ось така палітра в мене тепер є для гуаші. Я буду їх змішувати і малювати, як мінімум, фони для своїх пастельних робіт, а як максимум повноцінні роботи гуаші. Ось така гуаш в мене є від бренду Карандаш і від бренду Turner. Акрилова гуаш. І треба буде порівняти, чим саме вона відрізняється від класичної гуаші від Роса. Ось так. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал Kinestet Art. Це ваша підтримка моїх відео.
Ось такий малюнок я зробила. Зараз я його обведу цими олівцями, а цей малюнок трошки зітру, щоб він не заважав мені малювати. Оце взуття я буду обводити темним олівцем, бо там темний кантик. А оцю пару червоним. Ну, чи не червоним, а теракотою. Заливку буду робити сіро-блакитну. Я вирішила, що я візьму просто звідси з цієї палітри колір, бо мені треба зовсім трошки такого сіро-блакитного кольору, і цього буде абсолютно достатньо. Я його зроблю як аквареллю, тобто з великою кількістю води. Ось такі я кольори собі намішала для малювання цього взуття. Блін, може великий пензлик дуже.
знятися про відправку картин за кордон, але цю тему я поки що не можу зняти. Тому, якщо у вас є побажання щодо наступних відео, тем для цих відео, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Дякую вам за увагу до мого каналу. Бажаю вам творчості, наснаги і часу для вашої любимої справи.